Сортувальні баки біля будинку з'явилися лише декілька місяців тому, але Михайло разом зі своєю сім'єю сортують відходи вже близько року. Чоловік каже, ініціативу проявила донька. Дівчинка переймається, що через забруднення довкілля гинуть тварини та рослини. Родина таку ідею підтримала із задоволенням. Оказалось, що можна поставити такі великі баки у нас прямо по дому, це удобно. І це стало вдвойне интереснее, вдвойне удобнее, мы начали это всей семьей делать. У нас несколько ведер, это все прикольно, немножко на старте тяжело, но интересно. Пластикові пляшки, одноразовий посуд, поліетиленові пакети – це ті речі, якими люди користуються щодня. Але зараз харків'янам запропонували спробувати відмовитись від них, адже в місті триває акція «Липень без пластику». Липень без пластику – основне – привернути увагу громади, бізнесу, влади, звичайних людей, так, пересічних людей, споживачів, до того, що відбувається з пластиком, що можна. Давайте спробуємо прожити один місяць без одноразового пластику. Анна каже, замінити екоматеріалами можна майже будь-що. Актуальна річ під час пандемії – одноразові маски, але замість них можна користуватися багаторазовими. Вони набагато практичніші, адже після прання таку маску можна використовувати знову. Також можна відмовитися від поліетиленових бахіл, а придбати нейлонові. Це не тільки екологічно, але й дешевше. Коштуватиме одна пара 50 гривень, але термін її використання збільшиться до 70 разів. Екологиня розповідає, що акцією люди цікавляться, та через те, що вона почала діяти лише декілька років тому, про неї мало хто знає. Проблема у тому, що люди не знають. Вони взагалі не знають про проблему таку. І тому я ж кажу, що це така акція, просто піднімає увагу таких людей. Михайло, щоправда, про акцію почув вперше від знімальної групи. Але він погоджується, що вона дійсно потрібна. Я в супермаркетах не покупаю пакеты, только в крайнем случае. Мне кажется, что в этом вообще ничего не изменилось в моей жизни, только пакетов стало меньше в моем доме, и нету пакета с пакетами, в котором пакеты. Поэтому я считаю, что это можно, нужно, но опять же, это должно быть эволюционно. Поки що не всі готові прийняти зміни. Михайло каже, що на даний час близько 40% мешканців будинку займаються сортуванням відходів. Інші, як і раніше, викидають все в один контейнер. Олена Клименко, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».